Пане Сергію, на сьогодні Гуляйполе постійно щодня перебуває під обстрілами. Це і артилерія, і авіація. Чи можемо на сьогодні говорити, що є хоча б частина громади, де поки відносно безпечно перебувати, проживати населенню? У нас вся територія Гуляйпільської громади знаходиться під постійними обстрілами, тому всі села під обстрілами, і я не можу сказати, що в якомусь селі безпечніше, чим в іншому селі. Всі села під обстрілами, так само, як і місто саме Гуляйполе. Наскільки на сьогодні серйозні руйнування, зокрема і житлового фонду, і інфраструктури? Ну, всі об'єкти критичної інфраструктури мають того чи іншого роду пошкодження. Всі багатоповерхові будинки, а у нас їх у місті близько 46, також мають пошкодження. Декілька багатоповерхових будинків, які майже відновленню або якомусь ремонту, вони не підлягають. Тому кожен будинок багатоповерховий пошкоджений, тільки в різному проценті пошкодження. Ну, а стосовно будинків приватного сектора, дуже багато будинків, які взагалі знищені. Десь є пошкоджені тільки вікна або дах, а й деякі будинки, які взагалі повністю знищені. Така ситуація не лише в Гуляйполі, а й в цілому громаді. Так, у нас в громаді 32 населених пункти, тому така ситуація по всіх населених пунктах нашої громади. Починаючи від селища Гуляйпільського, Мирного, селища Залізничного, до села Успенівка, Новомиколаївка, Тимирівка, яке граничить, до речі, з самою Донецькою областю, де, до речі, і майже зруйнована вже і церква. Попри це, те, що зазнають руйнування, наприклад, ті будівлі, де, скажімо так, відносно незначні чи вікна, чи дах, чи можливо стіни, люди намагаються якось підлатувати, оскільки зараз вже йдуть холоди і скоро зима почнеться. Да, ми від Запорізької військової державної адміністрації отримуємо будівельні матеріали. Також ми отримуємо будівельні матеріали від благодійного фонду «Карітас» і ряд інших фондів. Ну, це основні, я назвав наших донорів. Такі матеріали, як ОСБ, плівка, тарпулін, брезент. І видаємо мешканцям нашої громади в певні дні, в певному місті, для того, щоб вони могли залатати свої дахи чи відремонтувати хоча б ОСБ, закрити вікна. На сьогоднішній день ми вже підрахували, видали близько 3000 листів ОСБ. Це якщо говоримо про житловий фонд. А якщо говорити про комунальні заклади, зокрема, комунальні підприємства, лікарні, школи, що з тим? Чи все зруйновано, чи щось вціліло? Ну, якщо брати по кожному об'єкту, то, як я сказав, кожен об'єкт пошкоджений. Якщо взяти ту саму лікарню, лікарня первинна медицина, дах пошкоджений, ми накрили його брезентом і плівкою. Вторинна наша медицина, де знаходиться і швидка допомога, і наша вторинка. Також частково на відсотків 90 вікна випали, тому ми зараз закриваємо їх ОСБ і плівкою. Слава Богу, дах не пошкоджений, але і стіни пошкоджені від осколків, ну і так далі. Тому всі об'єкти мають ту чи іншу степінь руйнації. Комунальні підприємства, школи, чи можуть працювати, чи все зруйновано? Вони зможуть працювати, школи, після певних ремонтів, але є одна з шкіл, не одна, декілька шкіл, в яких потрібно буде робити, ну, такий гарний ремонт, щоб її запустити. Бо були по школах і ракетні удари, тобто школа зруйнована від даху до першого поверху. На сьогодні, з огляду на ту ситуацію, яку бачите, що тривають обстріли, про, скажімо, яке відновлення можемо говорити? Про те, що дійсно після перемоги України над Росією можна буде, скажімо так, латати, чи треба буде зносити і будувати з нуля? Деякі об'єкти потрібно буде будувати з нуля, а деякі об'єкти ремонтувати, латати, як ви сказали, і далі вони будуть працювати. А чого більше, скажімо так? Ну, зараз я так не можу сказати, тому що є такі міста в нашій громаді, куди ми не можемо доїхати, щоб оприділити ступінь руйнації. Хоча б середньому підраховували, наскільки завдано збитків? Зараз це нереально порахувати. Чому? Тому що для цього потрібні спеціалісти, будівельники, які будуть брати окремо кожен об'єкт і окремо вираховувати ступінь пошкодженості. Тому це мільйони доларів. З урахуванням на цю ситуацію, що і пошкоджений житловий фонд, інфраструктура, що постійно тривають обстріли, який відсоток населення громади, Гуляйполя, зокрема, виїхав, евакуювався? До початку війни в нашій громаді проживало близько 20 тисяч населення, зараз проживає близько 4 тисяч населення.
Тобто такий відсоток і залишився. Більша частина. Вже, да, більша частина виїхала, звісно, евакуювали ми її, а 4 тисячі залишилось. І це ті залишилися вже мешканці, які вже не вийдуть. Не вийдуть з різних причин. Хтось говорить, я тут родився, я тут залишуся, я не буду, бо я нічого не боюся, я буду тут вже працювати на городі своєму і так далі, і так далі. Ну, більшість таких людей. Ну і, звісно, ті підприємства, які працюють, я маю на увазі комунальні підприємства, а це і лікарні наші, це і комунальні самі підприємства Голіпільської міської ради, це і поліція, і МНС, і так далі. А чи є ті люди, які повертаються? Невеликий відсоток, але є. Це невеликий відсоток. Навіть бувають такі випадки, коли людина приїжджає з іншої області до себе додому, пожила в Голіполі неділю, на собі, скажімо так, почула, прочувствувала ті обстріли, які йдуть, і вона виїжджає назад. Є ще такі випадки. Повертаються, називають причину, чому люди повертаються? Скучили за дом. Навіть це якщо руйнація, причина. Так? Це основна причина. Хочуть додому люди, хочуть мирне життя люди. Це основна причина. Ті, які виїжджають, чи знаєте, що відбувається, чи мають вони де проживати? Можливо, в Запоріжжі осідають, можливо, в родичів, або виїжджають далі по Україні, або навіть за кордон. Чи відслідковуєте якось? Це відслідкувати майже неможливо. Чому? Тому що кожна людина приймає сама рішення, куди виїжджати. В кого є родичі за кордоном, ті самі Польщі, вони виїжджають в Польщу. В кого є родичі в Запоріжжі, у Львові, в Києві і так далі. Тому населення виїхало туди, кожен куди зміг. Великий відсоток залишився в Запорожжі, проживають в гуртожитках, куди розселили завдяки Запорізькій військовій області військовій адміністрації, але інші виїхали, кожен куди зміг. Ви вже трохи згадали за лікарні, що будівлі дійсно пошкоджені, але допомога медична надається, тобто якщо люди потребують, то вони мають змогу куди звернутися і що, власне, з медичними витратними матеріалами? На сьогоднішній день у нас працює, як я сказав вже, і первинна медицина, вторинна, і третинна медицина. Да, не в тому об'ємі, в якому працювали вони до війни, але працюють. І надати ту саму необхідну кількість медичних послуг ми зможемо, можемо наразі. Отримуємо медикаменти по лінії держави, а також медикаменти отримуємо від різних волонтерських організацій. Тобто привозять? Так. Да. Привозять або ми привозимо. У нас построєна робота так, що 3 дні на тиждень зараз автобусом виїжджають люди на Запоріжжя, а з Запоріжжя автобуси наші приїжджають, привозять гуманітарну допомогу. Це і продукти, і продуктові набори, чи гігієна, чи медикаменти. Що, власне, з комунальними послугами на території громади? Зокрема, і електроенергія, і водопостачання, і зв'язок? Ну, з березня місяця у нас немає електроенергії, газ у нас пропав десь в травні місяці, квітень-травень місяць. В квітні вже почав частково пропадати, а в травні вже повністю він пропав. Тому, звісно, якщо немає електроенергії, це немає і води, водопостачання. Все у нас тримається на роботі генераторах і мобільний зв'язок в тому числі. Мобільний зв'язок у нас працює Vodafone. Генератор підтримує зв'язок, і величезна вдячність цим хлопцям з Водафона, які, а принаймні це вже було 2 рази, не побоялися прийти до нас в громаду, відремонтувати, щоб надалі був мобільний зв'язок. Стосовно водопостачання, є 2 скважини, які знаходяться на території самого міста і ще одної території, не буду казати якої, де ми в змозі набирати воду в автомобілі МНС і розвозимо згідно заявок чергового МНС людям по басейнам, чи то в підвали, де люди набирають воду. А ми, до речі, отримали від волонтерських організацій баки кубові, 300-літрові, тобто різні, в які зливається вода, і люди приходять, набирають воду. Стосовно вивозу твердих побутових відходів, працює наше комунальне підприємство КП «Комунсервіс», вивозиться по вулицях, собирається сміття і по кварталах, де залишилися люди, які проживають в підвалах, також контейнеровоз виходить, працює, також вивозить сміття. Також працює комунальне підприємство «Благоустрій сервіс» з житлосервісом, які
наразі також, от, наприклад, зараз ми обкашемо квартали наші, тому що бур'яни здорові, скоро буде зима, вигляд не зовсім пристойний деяких кварталів, то ми зараз наладили роботу і наразі викошуємо центральні вулиці і квартали багатоквартирних будинків. Про відновлення електроенергії, електромереж поки зарано говорити, поки тривають обстріли? Да, на сьогоднішній день ми не можемо навіть на цю тему говорити, тому що там, де якраз знаходиться аварійні ситуації на електроенергії, на газопроводах, вони якраз знаходяться на території підконтрольної ОРКам. Попереду опалювальний сезон. Що з ним, чи думали вже на цю тему? Ми провели величезну роботу з Міжнародним Червоним Хрестом, за що їм величезна вдячність. Ті люди, які проживають на території нашої громади Гуляйпільської, і за останні 3 місяці отримували гуманітарну допомогу, буквально сьогодні закінчили ми заповнення певних анкет, і Міжнародний Червоний Хрест профінансує їх для придбання саме твердого палива. Або там теплої одежі, тобто все, з чим зв'язана зима. Ну, в першу чергу, звісно, це буде придбання твердого палива. Тобто порахували кількість домоволодіння, скільки людей будуть її потребувати? Так. Видається допомога саме на домоволодіння. Не на людину, а на домоволодіння. А в домоволодінні може проживати 3, 4, 5, 8 людей. Тобто на одного із представників цього домоволодіння, домогосподарства, буде видана певна сума коштів для придбання твердого палива. Жителі громади будуть з теплом? Ну, сказати громко з теплом – це дуже громко, але вони будуть, я думаю, з мінімальним якимсь запасом твердого палива, щоб взимку не замерзнути. Також ми попрацювали із Карітасом, через Запорізьку обласну військову адміністрацію. Ми отримаємо буржуйки, так називаємо, де будуть поставлені вони в підвалах, в пунктах обігріву, в лікарні ті самі, в багатоквартирних домах, тобто в тих місцях, де проживають або мають змогу обігріватися люди. І будемо якось обігрівати людей за допомогою цих всіх буржуйок і так далі. Що, власне, з нарахуванням зарплат, пенсій, соціальних виплат і чи мають змогу люди знімати готівку? Ні, у нас в Гуляйполі зняти готівку – це неможливо, тому що немає електроенергії, звісно, не працюють банки, банкомати і так далі. Але можливість є людям приїхати в сусіднє село нашої області, сусідньої області, і де вони зможуть і купити все, де працюють магазини, і зняти, звісно, готівку. І величезна вдячність Укрпошті і Пенсійному фонду за те, що далі проводиться нарахування пенсій, і раз у місяць приїжджає до нас Укрпошта, і ми видаємо пенсії нашим людям. Але звертаюся ще раз до людей, які залишаються в Гуляйполі, щоб вони максимально спромоглися виїхати на територію, де працюють банки, і перевести кошти пенсії, мають на увазі, на картки. Щоб не наражати в першу чергу і себе, і тих людей, які приїжджають надавати пенсію. Заради безпеки. Заради безпеки. Власне, Гуляйпільська громада – це загалом і приватні домоволодіння. Чи можемо зараз говорити про те, що у людей була змога хоча б якось забезпечити себе городиною, тобто овочами, фруктами, і, власне, що з врожаєм, що з полями? Ну, частина людей, як я і сказав, не виїжджала. Одна з причин – це городи. Тобто хтось садив городи, собирав певний врожай і так далі. Але, звісно, більшість землі зараз закинута людською, я маю на увазі в приватних будинках, не садилися городи. Стосовно фермерських господарств, сільгосп, ну, є такі сільгоспвиробники, сільгоспідприємства, я маю на увазі, які навіть не збирали врожай. Хтось зібрав врожай на 10%. Хтось на 30%, але в повному обсязі ні одне підприємство сільськогосподарське врожай не зібрало в повному обсязі. Тобто якийсь процент урожая був зібраний, але це мінімальний процент. Власне, можемо говорити, що якщо говоримо, наприклад, про фрукти і овочі, то люди забезпечені тим, що посадили біля себе, біля хати і змогли зібрати. Ну, ті, хто проживали на місці, так. Да. Якщо говоримо, трошки ми вже згадували попередньо про школи, що з освітнім процесом? Оскільки він мав розпочатися з 1 вересня дистанційно, чи, наприклад, навчальні заклади релоковані до Запоріжжя, можливо, або вчителі лишаються дистанційно, якось мають змогу контактувати з учнями і батьками? На сьогоднішній день навчальний процес у нас розпочався, як і скрізь, в принципі, до школи пішло
трошки більше 1700 учнів, але це навчання дистанційне. Більшість вчителів працюють в Запоріжжі, на теренах Запорізької області, пройдуть уроки. Два вчителя залишилися в Гуляйполі, з Гуляйполя дистанційно навчають дітей. Тобто навчальний процес іде своїм ходом. А діти лишаються в громаді чи більшість виїхала? Ні, більшість дітей виїхала. В громаді залишилося дуже мало дітей. Дуже мало дітей залишилося. Тобто завдяки тому, що у нас працює мобільний зв'язок, є інтернет. Да, це інтернет не той, який був раніше, але він є і по ньому можна навчатися. Одне з головних питань – це також бюджет громад. Зрозуміло, що в бюджеті утворилася, скажімо так, дірка, збитки. Чи на сьогодні підраховували, які приблизно хоча б збитки в бюджету, і чи вже думали про шляхи наповнення? Невиконання бюджету на сьогоднішній день – це більше 50 мільйонів. Тобто бюджет майже не виконується. Збитки. Збитки, в першу чергу, це те, що зруйноване, і те, що ми не змогли профінансувати, що планували робити. Це найбільші збитки. Зокрема, що планувалось за мирного часу? Ну, мабуть, одне з найголовніших. Ми планували 1 вересня відкрити школу відремонтовану. Ми приймали участь в надзвичайній кредитній програмі по відновленню України. За кошти Європейського інвестиційного банку ми проводили ремонт одної із шкіл міста Гуляйполе. Але, на жаль, після ракетного пострілу саме в школу вона частково зруйнована. А якби не війна, ми 1 вересня відкрили б оновлену, гарну, я впевнений, одну з найкращих шкіл Запорізької області. Сподіваюся, що так і буде ще. Власне, а про шляхи наповнення. Можливо, вже хтось з міжнародних партнерів, з донорів, грантові програми вже або знаходили, або на вас виходили, пропонували допомогу? Ні, допомогу для наповнення бюджету зараз ніхто і не може запропонувати, тому що ми знаходимося в зоні бойових дій. Ми не десь не відтягнута територія, ми саме територія, яка знаходиться на нулю в зоні бойових дій. Тому якісь вести переговори про щось таке, щоб поповнювати бюджет, зараз навіть немає сенсу. На сьогодні що найтяжчим у вашій роботі залишається особисто для вас? Найтяжчим залишаються ті дні, коли видається пенсія і коли видається гуманітарна допомога. Тобто це продуктові набори або гігієнічні набори. Бо це певний рух людей, бо це десь скупчення може бути людей. Оце найтяжчі дні, найтяжчі часи видачі гуманітарної допомоги. Але ми розвели максимально видачі гуманітарної допомоги, щоб не з одного міста видавати, а з декількох міст. Ми домовилися з людьми, назвали таких старшими вулиць, які в певний день по телефонному дзвінку приїжджають. Він знає, наприклад, що в нього на вулиці проживає 40 чоловік. Він бере 40 наборів, бере певний список і згідно паспортних даних під особистий підпис людини видаємо ці продуктові набори, щоб максимально розгрузити скупчення людей не в одному місті. А чи, власне, відбувається задля безпеки, оскільки дійсно рух людей по території громади відбувається, розмінування? Чи поки тривають обстріли, про це взагалі неможливо говорити? Хочу подякувати працівникам МНС, які кожен місяць на декілька днів приїжджають до нас на територію і проводять розмінування. Власне, пане Сергію, ви залишаєтесь безпосередньо жителями громади, ви не виїжджаєте і дистанційно не працюєте, скажімо так, безпосередньо весь час на місці. Також наказом президента України вас нагороджено орденом за мужність 3-ї ступені. Що на сьогодні це для вас означає? Це нагорода не особисто моя. Це нагорода всіх, хто працює в Гуляйполі. Це поліція, працівники комунальних підприємств, працівники Гуляйпільської міської ради, лікарі, всі, хто працює на території. Це їхня заслуга разом з мною. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. Впевнена, що ще будемо неодноразово зустрічатися. І хочеться вже якомога швидше, аби говорити про відновлення і про перемогу України над Росією. Дякую.